Панове, мої вітання. З вами «Укравтоконтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Останнім часом однією з ключових проблем для перевізників багатьох українських регіонів стала катастрофічна нестача кваліфікованих водіїв. Показово, що ще кілька років тому це питання не стояло так гостро. Тож, чи можна якось зарадити ситуації? Спробуємо розібратися. Професія водія-міжнародника поступово почала старішати. Середній вік тих, хто регулярно виїздить за кордон на великотонажному транспорті, стрімко наближається до критичної позначки. І не те, щоб зміна перевіреним кадрам зовсім не з'являлася. Просто молодь з одного боку намагається відшукати робочі місця із соліднішим заробітком, а з іншого нерідко просто не знає справжніх можливостей такої цікавої професії. До того ж, останнім часом чимало водіїв почали влаштовуватися на роботу за кордон. Підготувати кваліфікованих молодих водіїв справді непросто, але на допомогу може прийти навчально-консультаційний центр «АСМАП України». Було б дуже правильно і розумно, якщо б до цієї професії привлекали молодих водіїв, які, може, і хочуть, але не знають, як навчитися, як отримати такі знання, щоб стати водієм-міжнародником. Я повинен сказати, що наш президент нашей ассоциации международных автомобильных перевозчиков Леонид Михайлович Костюченко заранее чувствовал, что это будет, и предвидел. Уже несколько лет разрабатывали программы, подготовили их. Они есть у нас в нескольких регионах: в Киеве, Киевской области, в Одессе, в Ужгороде, в Днепропетровске, во Львове. Мы бы могли обучать этих молодых водителей. Мне бы хотелось обратиться к вам, наши уважаемые руководители предприятий, что необходимо и вам принять активное участие в том, чтобы создать ту базу водителей молодых, которые мы бы обучили. Проведение какой-то навчальной работы, вот. Да, НКЦ. Ну, також, в принципе, люди досвідчені, інформації дають багато, все нормально, все влаштовує. Взагалі, можливості навчально-консультаційного центру АСМАП України доволі широкі. Упродовж років своєї діяльності тут пройшли довгий еволюційний шлях. Починали ми, в общем-то, з цілею виконати требування МСАТ по підготовці водительських кадрів і кадрів менеджерів в соответствии з європейськими стандартами, определяет, скажем так, наиболее эффективный учебный центр с точки зрения программы, широкого спектра программ, которые преподаются. Потому что на сегодняшний день у нас уже порядка 15 учебных программ, в общем-то, используются. Не то, что у нас там одна-две. Это мы начинали с одной из двух. На сегодняшний день у нас достаточно большое портфолио. Дальше, какое количество слушателей проходит. Дальше, участие учебного центра в каких-то мероприятиях, проектах, конференціях, в тому числі. Фактично, щороку НКЦ входить до трійки лідерів серед кількох десятків навчальних закладів аналогічного профілю, котрі функціонують на євразійському просторі. Зі згаданих Ларисою Добрухою 15 навчальних програм особливою популярністю уже багато років користуються курси, де йдеться про правильне кріплення вантажів. Включає в себе теоретичне обучення, іменно условий крепления с методикой расчета, включает в себя компьютерное моделирование способов и средств крепления и практическое занятие, которое мы осуществляем на одном из предприятий, с которым у нас есть договор, мы вывозим туда слушателей и имеющимися у нас средствами крепления и предоставленными ихней техникой мы осуществляем реально применение тех или иных способов и средств крепления. Также мы используем литературу. Вот одна из наших совместных изданий, совместно с Международным союзом автомобильного транспорта. Перевозчики автомобилей тоже очень часто встречаются с проблемой крепления самих автомобилей на автовозах. Несмотря на то, что автовоз – это специальное транспортное средство, которое оборудовано уже изначально достаточными количествами блокировочных приспособлений, но нельзя забывать и обязательном прижиме одной из осей автомобиля, обоих колес, в зависимости от его расположения.
Приходите к нам, ми розкажемо, покажемо, научимо. Не меншу цікавість викликають лекції про правильне використання режиму праці та відпочинку водіїв. Після приєднання України до конвенції ЄУТР вимоги щодо цього стали доволі жорсткими. І якщо на внутрішніх маршрутах ще можна обійтися без тахографів, то міжнародні автоперевізники стикаються з обов'язковими нормами режиму праці та відпочинку постійно. Максимально допустиме время управління не должно превышать 4 часа и 30 минут, после которых должен наступить либо 45-минутный перерыв, либо один из видов отдыха. Современные автомобили оборудованы цифровыми тахографами как один из средств контроля соблюдения водителями этих требований. Требует наличия карточки водителя. Хочу тоже напомнить, что карточка водителя должна применяться также и на территории Украины, притом того водителя, который управляет этим автомобилем. В случае обнаружения карточки, не принадлежащей водителю, управляющему автомобилем, Укртрансбезпека приймає дуже сурові міри. Окрема увага до Конвенції міжнародних дорожніх перевезень. Семінари, де йдеться про функціонування системи МДП, передусім зацікавлять учасників АСМАП. Особливо після активного розвитку нових продуктів ІРУ. Такі як ТРІПІДІ, електронне декларування, доповнительне гарантування в виді ваучера ТРПлюс, ну і так далі. Тобто всі вот ці нові продукти обов'язково в нашому учебі. iCarnet, да, то есть новые вот эти продукты, которые разрабатываются Женевой и которые непосредственно обеспечивают таможенным перевозчикам возможность работы с таможенными системами, в частности, с системой МДП. Ну, непосредственно все эти темы мы обсуждаем, озвучиваем. Бывает довольно-таки интересно, когда делимся даже опытом. То есть студенты у меня практики больше, да, я им теорию, ну и так далее. Проходит живое общение. В любом случае, я думаю, что каждый из нас получает какой-то опыт этого. Віднедавна дуже популярними стали також курси, де викладачі розповідають студентам про особливості перевезень небезпечних вантажів. Особливої актуальності такі заняття набули після того, як цього року набрала чинності нова редакція відповідної європейської угоди. Наші викладачі пройшли відповідні навчання, також перепідготовку з питань внесення цих нових змін. Нових змін багато, там є порядку вже 300 з лишнім, з 300 з лишнім найменувань, які були внесені до ПНВ. І нам потрібно все це враховувати при нових, і ми будемо це все враховувати при проведенні відповідних курсів в цьому році. Що дуже важливо? Важливо те, що в Україні наше внутрішнє законодавство становиться все ближче і ближче до відповідних умов європейської угоди. Слід сказати, що згадані курси перепідготовки – це обов'язкова норма вітчизняного законодавства. Воно вимагає від викладачів навчальних закладів, котрі готують кваліфікованих водіїв та менеджерів транспортних компаній, раз на 5 років підтверджувати власне високе реноме. У нас на Україні це відноситься 130-й приказ МВС України, ще коли була ГАІ, а ще сервісна служба МВС України. Вот она на базе этого центра организовала подготовку таких преподавателей. Вы обратили внимание, что тут преподаватели со всей Украины собраны, с разных регионов, которые проводят обучение. Но, как говорится, надо учиться самому и знать все новое, что преподают, чтобы преподавать потом легче нашим же водителям. Після успішного підтвердження високої кваліфікації викладачі навчально-консультаційного центру АСМАП України зі ще більшим ентузіазмом очікують до себе в гості нових слухачів. Помимо всіх тих курсів, про які вам вже розказали, вот, у нас ще є замечательний курс – це економія топлива, ековождення. Всі, коли говоримо еко, всі думають, що екологічне, але це ще є и топливо. Если водитель вам будет экономить от 5 до 10% топлива, а что такое 10% от того количества топлива, которое вы ему выделяете на рейс? Считать вы все умеете, так что приходите, учитесь. Сприяти популяризації професії міжнародника покликані також конкурси водійської майстерності. Уже майже 15 років такі видовищні заходи щороку відбуваються по всіх регіонах нашої держави. Регламент змагань наступний. Спершу переможців визначають під час місцевих конкурсів, а потім усі регіональні лідери змагаються на загальноукраїнському фіналі. Із плином часу правила проведення змагань дещо змінюються. Вони постійно вдосконалюються та
подібно до вітчизняного законодавства, наближаються до європейських стандартів. Наша задача – взяти груз і доставити його цілим, справним, в хорошому качестві від відправителя до потребителя. А якщо ви його не закріпили і з ним произошло, не дай Бог, якесь повреждення, то відповідає, хто перевозчик. Серед найближчих планів навчально-консультаційного центру АСМАП України і надалі ставати ближчими до перевізників. Адже знання, особливо в такому фахові, як професія перевізника, це справжня сила. І на цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, панове, бувайте здорові і не забувайте підписуватися на наш канал. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова